Today we are going to the woods with the goats. We go on foot to the end of our yard, and that's where the woods start, the oak woods. So we are gonna spend time here. Me, two kids, and three goats. Мама, ты пришла? Да. Я на одни ходи поеду, а ты на одни сидишь. Не... Стоять! Куда? Стой! Украсть это, пока есть. Меня звали уже, да? Где? Я надеюсь, ты зараз? Мама, ну буде що? Ідем, куза. Я їздю на козі. Я знаю, як стоять на ній. Стій! Нокна! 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 Оце воно. Оце і пішли, мама, і вони підуть. Підуть, я ж хочу, щоб вони попаслися трошки. А вони за мною підуть? Коля, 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 Коля! Коля, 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 Коля! Коля, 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 Коля! Коля, Коля, Коля! Коля, Коля, Коля! Бач, куда йде? Коля, Коля, Коля! Коля, Коля, Коля! Слухай, ти ж це пробіг, щоб... Вов, мама! Пробіг, вов! Мам, тут тільки сам вовк пробіг. Як його звати? Вовк. Не сказав? Ні. Привіт, я Вовк Петров. Відпусти мене, відпусти, я тримаю, мама. Я не буду знову. Що? Я тебе не маю. Ти козаня? Чи хто? Ти хочеш це місце зняти? Де може падати? Його назвав «Тіше падати». Не хочете туди падати? Вам горох буде так. Тут ми не класно. Я тебе покликаю впадати. І оце місце падати. Не розповідайте. Мама, ти йдеш? Будь ласка. Я тебе не розповідаю. Ти ще раз мене спитав? Вон хто супер-ніндзя. Сонька. Куда? Да. Я бачу, ніндзя мене робила. А я зараз тут опустився. Тоді я тут ніндзя. Оце крутіше. Оце намагатися.
сам попрятался. И я. Але я не боягуз. Не бійся. Там. Класс. Личка. Можешь взять личка, мам? Личка. То чиїсь нори, туди не лізь, влас. Там може бути гадюка. Може. А можна бути обережним на цій деревині? Чого? Оцей гриб не спаде. Не поле, як ви, це сум видно, так? Да? Вірка дає тут сляк нам, мама. Бачите, все дерево, це місце. Мама, підемо далі. Відтікав все далі, мама. О, це вже далеченько буде, да, ладно? Я б казала, що ти правильно боїшся. Ой, дивися, гніздечко чиєсь. Да. На гілці було. Вау! Тупой його взими. А що з ним робити? Мені даси. А тут слизько. Туди не пробуйте. Я тут сам. Покажу. А ти бриндай. Чия це кістка? Це вовк був. Хто знає, ну хтось якась лисиця може. Кози. О, кістка бан. Думаєш? Да. Або людина. Та де в людини такі зуби, така морда? Це яка вона щелепа. А це зуб поламаний? Пішли. Може це такі чулюки десь будь. Козя. Давай далі пройдемо. Стільки нір усяких. Ну да. Мам, оце. Що це? Це вороглад був. Це жолуді. Воно у нас є жолудне дерево. Як жолудне дерево називається? Жолудь. Дуб.
дуб. Одна перед нами дуб. Над нами. Над нами. Ой, воно падає. Чекай, не хапає. О, подиви. Ракушка. Да. Значить, тут колись була вода. Ну, да. Мам, де водилька? Я не бачу. Оце тут місце вбивства, мам. Мама, ось угу. Ей, піша. Ей, це буква Ей. Англійська. A, B, C, D, A, B, F, G. E, F, G. A, B, C, D, E, F, G. E, F, G. E, F, G. J, K, L, M. Я потім буду. Я просто тут... Тут його вже була кути. Подивіться. Да? Що? Воно, подивіться. Бачу. Привіт. Бачите? Це мої мама. Тут мама і син мій. Мій брат. І кози тут ми. Тут раз вони бувають. Ебезіки, ельбіке. Бачите, оце лети. Інбіді. Я знімаю відео. А, да, я хочу. Мене дихає. Бачите ліс, ми якого прийшли. Мама, ми дя... Козя, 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 козя. Однако на мене кілки. Я не йду. Все. Мама, що мама хоче. Дома не і бусти лягаєм. Мама, подивись, я дуже козу. Такий ж наводь, щоб щось було видно. Та не треба носа пхати. Сюди просто дивись. Хочу. А коли знов пішли в ліс? Тільки на козю. Пішли ловить коз. Козички. Пішли? Куди ти? Я відео знімаю. А тепер я буду сам. Дай телефон, я буду знімати. Мама. Дай телефон, я буду знімати. Чого? Що? Буде. А тут. Кожи. І ще живуть в траві. В траві? А ти не мали на траві. Так отож. Тебе треба помити. А мене ні. Бузина. А така бузина? Ну а що? Дивна бузина. Давай знімемо. Знімаю. Це якийсь дивний листок. Ми не знаємо який. Такий є. Дубовика город. Да. Ось наш орлик. Де? Орлику. Нам тут три. Орлику. Ну як гарно, ми ж з лісу вилізли, Олесяка. Ми з лісу вийшли, ура. Ой, дай, сюди зна.
Дай йому листочок. Як ти тут поживаєш, га? Я не маю з собою хлібчика. Ой, обережно. Обережно. Ложки на тюльна какав. Подушки на тюльна какав. Угу, він любить покакати. І там на какав. Обережно з тим мотузком. Лас, відійди від нього, так. Там... Треба казати носка. З цього? Не, здається. Олег, носку? Олег, отут треба? Угу. Не Олег, бий, не бий. Олег, носку? Олег, носку? Олег, ножку, ножку. Ножку, Орлик, ножку, ножку. Покажи ножку. Це клен він дає? Я не знаю, це не клен. Угу. Це хто дзвонив? Тату. І хто казав? Питався, де кози, де миди. Що відбувається? А він не знав, де ми? Він каже, прийшов додому, нікого немає, двері закриті. Кіз немає. Могли приїхати? Могли. Кажи літак. Літак. Ти кінь. І кінь кольби дзвонки нос. Кажи грандулет. Грандулет. Ти в тебе в носі? Скажи літак нов. Літак. Знімай круси, іди в польот. Тут треба самоліт казати, щоб воно римувалося. Римувалося? Знімай круси, іди в польот. Кази коза. Коза. Сідай на кузі, голуби стадали і йди в зрачку. Кази у нас. У нас. Іди в зропу у нас. Скажи фотоапарат. Фотоапарат. Іди в фотоапарат, де бердит фотоапарат. Ой, вона з'їла твій листок. Коза з'їла твій листок. Yeah.